Віктора Івановичу, як пов'язане питання землі з питанням продовольчої безпеки країни? Дякую за запитання. Безпосередньо напряму це пов'язано. Давайте подивимося, хто кормив Європу на початку 20-го століття? Російська імперія. Тому що експортувала зернові, які вирощувались в Україні, на Кубані, де, до речі, Кубань тоді українська була, значить, в Поволжі, значить, кормили всю Європу. Сьогодні ми кормимо Європу? Ні, ми експортуємо сьогодні із Європи. І подивитися, як ми експортуємо і що. Наше зерно, тверді сорта цього зерна, йдуть в Італію. А Італія нам присилає сюди спагетті, навіть написано, із твердих, значить, із твердих зернових. Так, вибачайте, а чому ми не можемо вирощувати? Ми віддаємо, будемо говорити, мішок пшениці, а отримуємо полмішка спагетті на ту суму, або навіть третину того. Там чому? Тому що ціна різна. Значить, не здається, що таким чином ми самі себе об'їдаємо. Ну, я так грубо скажу. Тим паче, що українські землі, їх родючість скоротилась, на превеликий жаль. І обсяг цих земель скоротився. Ну, посмотрите, я називав нашу Академію правових наук, аграрних наук злочинцем, коли вони половину своєї території в Феофанії віддали землю під застройку. Вибачайте, землі сільськогосподарського призначення жорстко треба накласти табу, тому що ми помремо з голоду без таких земель скоро. Жорстко покласти табу і не може там розширятися ні житловий чи інший фонд. Для житлового фонду є інші міста. Уніфіковуєте, будуєте в кар'єрах, будуєте на нерадючих землях і тому подібне. У нас не відбулася навіть перелік цих земель. Кадастр у нас неналежний, обсяг, інформація про обсяг неналежна всіх цих земель. Ми розбазарюємо ці землі. І дефіцит вибуває не лише землі, а сопутній дефіцит води. Ми повинні на землю дивитися ще як носія водного потоку. Значить, і наші землі, наприклад, на відміну від земель, які в пустелі, вони підпитуються водою нашою, яка також дорога, але вона нічого не коштує нікому. І в цьому плані, які, наприклад, заходи є в тих же самих країнах Європи? Во Франції є система судів. Один із спеціалізованих судів зветься «Суд з питань оренди сільськогосподарської землі». Такий суд во Франції вже полтинник років існує. В Італії є суд з питань водопостачання. Хто у нас замислювався над цим? А це все зроблено для чого? А для того, щоб дивитися на землю, як на ресурс і на воду. Ресурс життєзабезпечення людини, продуктивний ресурс. Значить, тому втрата української землі як репродуктивної – це загроза національної безпеки. І наступне. От я хотів би, щоб ми подивилися, тому що влада не хоче дивитися. Вона фактично навіть не прийшла на основний доклад, прислали Висоцького, він там виставив два слова, розказав знову, що квартири продаються, і земля повинна продаватися, і навіть не заслушав оцей от доклад. Це замміністра по економіці і аграрної політики. Це ринок землі, існуючі загрози для України та необхідні запобіжники. Тут якраз розказано і про всі, що сьогодні спекулюються, що є різні форми користування землею, в тому числі орендні форми. Тут якраз сказано про Японію. От як Японія підходить до землі з точки зору репродуктивного ресурсу. 13% лише Японія має землі, які придатні для вирощування продуктів питання. Але забезпечує цим ресурсом своє населення на 68%. І лише різницю в 30% експортують, це при тому, що родючих земель 13%. І це пов'язано, так, є різні форми власності, але в основному
японська реформа, яка починалася з кінця 20-х, початку 30-х років, перший етап, потім був після Другої світової війни другий етап, і наступний етап це був 50-ті роки. Вони в основному, ця реформа свелась до аренди землі сільськогосподарського призначення, не до власності, а до аренди, форми аренди. І тут інший фактор забезпечення, не просто продаж землі, чи навіть аренда. Там уряд фактично спонсировал ідею знизу, територіальний громад, по-нашому це називається громад, для створення так званих кооперативів по переробці продуктивності, всього того, що вирощується на цій землі. Це би те ж саме, що спагетті, про що я сказав італійське, могли би робити у нас в Херсонщині, в Кіровоградщині, в Черкащині, а не експортувати їх з Італії, із тих же самих твердих слов. Що всякі джеми ягодні, ми також повинні були, та ж сама полуниця повинна бути з нашої Волині, а не з Польщі. Значить, і тому подібне. Чому ми забуваємо саме про цей фактор? Чому земельна реформа не спрямована на те, щоб забезпечити українця своїми продуктами, причому не модифікованими, такі, як сьогодні, відмовляються від них вже в Британії, в Німеччині, а переходять на дані більш дорогі, але не геномодифіковані продукти, а природні. А у нас є можливості на наших чорноземах вирощувати більш вдалі природні. На природних землях вирощувати іменно більш такої наближеної до природи оці от рослини. Но навіть сьогодні, подивіться, кукуруза. Везде продают, на всех рынках, я специально не хочу, бандуэлевскую кукурузу, она солодкая. Да, она швидко варится, но она модифицированная. А нашей украинской твердой кукурузы, вот у меня дома не хотят есть вот эту бандуэлевскую солодкую. Они хотят есть так, старый качан, який они ели в дитинстве, який надо намазать маслом, значит, посыпать солью, а солодкая солью якось не йде. А вот той український, фактично, я хожу по ринку, шукаю вот той український старий кукурузний качан, який я їв в Південній Україні і в моїй Молдові, бо я сам із Молдови, тому у нас кукурузи було дуже багато. І, значить, його сьогодні нема. Не здається вам, що у нас купа небезпек, зокрема, продовольча небезпека, і небезпека пов'язана з тим, що ми змінюємося, вживаючи модифіковані вот эти вот продукты, навязанные нам Западом. Я бы так прохарактеризовал вот эти вот питания, повязанные с плодородием нашей земли.